Голова громадської організації «Супутник», громадянка Нідерландів Бея Клейтерс-Альберс, яка у 2006 році під час офіційного візиту президента Ющенка до Нідерландів була нагороджена орденом княгині Ольги за її особистий добровільний внесок праву допомоги Україні, 18 березня привезла для Житомирського військового госпіталю гуманітарну допомогу. Грузова машина стоїть в Києві, і це одежа, це медицинські кровати, це маленькі товари, 100 коробки, нові товари, медицинські розходні матеріали, функціональна кровать з пультом, інвалідські товари, електрогенератор на 5 кВт, турецький, да, новий. І розходні матеріали, інвалідні коляски. Голова нідерландської громадської організації «Спутник» особисто керувала автомобілем з гуманітарною допомогою для українських військових. Ви лично їхали за рулем? Да. Не страшно? Ні. Це дороги України, це плохої, це 100%. Дороги Європи, це без проблем. Начальник 409-го Житомирського військового госпіталю, полковник медичної служби, розповідає, що за 2014 рік близько 2,5 тисяч учасників антитерористичної операції пройшли через руки лікарів госпіталю. У нас не було важко поранених, тому що вони залишались на, скажімо, на вищих етапах, на третьому рівні надання медичної допомоги. Але прибувають і поранені, і травмовані, і по сьогоднішній день. Кожен із них потребує певного медичного обстеження, тобто потрібне необхідне медичне обладнання. І, безумовно, вони потребують медикаментозного лікування. Також Олександр Серебряков зазначає, що нині така допомога для госпіталю вкрай необхідна, адже через досі існуючі бюрократичні системи гроші на лікування поступають не завжди вчасно. Держава в вигляді, скажімо так, у лиці Міністерства оборони, вона, скажімо, не дещо не зовсім швидко вирішує деякі питання, да, які треба було вирішувати ще вчора. Ми маємо ще проблеми в забезпеченні і медикаментами, і медичним обладнанням. Я розумію, що в першу чергу йде постачання в західні, в східні регіони, от, і там, де вони, мабуть, більш необхідні на сьогоднішній день. За словами благодійників, це лише перший транш знайомства з житомирськими пораненими військовими. Вони планують і надалі допомагати бійцям, але вже скоординувавшись з керівництвом госпіталю. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.